вечір. В ефірі «Таврійські новини». Ми продовжуємо формувати інформаційну картину сьогоднішнього дня. У студії Наталя Верлата і Валентина Туніна. І на цю годину головні теми такі. Сьогодні наші кореспонденти побували на автодромі, де учасники соціальної програми, яка діє в Суворовському районі Херсона, проходять навчання. Це програма для учасників АТО. Павло Робак, житель села Григорівки Чаплинського району, зібрав колекцію, в якій більше тисячі експонатів різних історичних періодів. Далі про це та інше з подробицями. «Покажи талант світу» – так називається всеукраїнський талант-проєкт. Його черговий етап проходить буквально у ці хвилини. На місці події працює наша кореспондентка Анна Тонг. І зараз вона з нами на зв'язку. Аню, де ти зараз знаходишся і що там у вас відбувається? Зараз ми знаходимося біля Шевченківського парку, де триває проєкт «Покажи талант світу». Своє вміння сьогодні демонструють діти і дорослі. Вікових обмежень не було. Участь у цьому проєкті безкоштовна, за словами організаторів. Сьогодні зареєструвалось більше 20 учасників. Захід почався о 18:30. Зараз тривають виступи учасників. Нагадаю, проєкт «Покажи талант світу» у Херсоні стартував в травні цього року, і організатори планують проводити його кожне перше п'ятниці місяця. Дякую, Аня. Це була наша Анна Тонг. Вона слухає учасників проєкту «Покажи талант світу». Її відеоматеріал дивіться у найближчому випуску наших новин. Ми продовжуємо. Сьогодні зранку біля стін Херсонської обласної адміністрації зібралися атовці з усієї України та члени громадських організацій. Чому сюди прийшли та чого вимагали, з'ясовували наші кореспонденти. О 9-й ранку до облдержадміністрації прийшли представники 24 організацій ветеранів та інвалідів АТО. Віктор Довнар говорить, що із соціальних мереж вони дізналися про запланований мітинг та склали звернення до влади з проханням не допускати провокацій. В той час, як видимий супротивник вбиває наших побратимів на реальному фронті, тут, у тилу, на Херсонщині, у якої під боком окупована територія Автономної Республіки Крим, прикриваючись високими ідеями, прихований ворог сіє розврат та хаос. У 2014 році ми твердо стали на захист нашої землі, чітко висловили свою позицію щодо вірності Україні та недопущенні сепаратистських настроїв та ворожої агресії на Херсонщині. Ми взагалі, увидів війну і погибших наших товаришів, ми розуміємо, що може случитися. Ми бачили те, що було під Верховною Радою, що деякі приїхали, кинули ту гранату туди. Ми цього не хочемо. Ми всіми силами будемо старатися і зібрались для того, щоб в Херсоні був мир. Анонсована у Фейсбуці акція «Очистимо Херсонщину разом від зрадників та корупціонерів» все ж таки розпочалася близько 10-ї години. Біля стін облдержадміністрації почали збиратися люди. До учасників акції вийшов голова облдержадміністрації Андрій Гордєєв. Коли я вчора йду по парламенту України, і мені депутати народні з інших фракцій кажуть: «Андрію, а ти в курсі, що до тебе там збирають, мобілізовують атошники з усієї України?» Кажу: «Я чув, але від вас, кажу, якби офіційно це вже чую вперше. Офіційно саме. Так, йде така. І мені розказують міфи і брехню про нібито на Херсонщині якісь загрози для атошників там і так далі. Ставити сьогодні під загрозу мирну ситуацію на Херсонщині, ставити і розхитувати її в угоду політиканським, провокативним і іншим діям, я певний, що ми цього не допустимо. Сьогодні до Херсона приїхали атовці з різних міст України. Сюда приехал, потому что я знаю, какая контрабанда у вас процветает, при вас, как губернатор. Поехали. Да что поехали, конечно, поехали. Как лес у вас, выжигается в Херсонской области. У меня фамилия Олешка, чтобы вы понимали, да? То есть корнями я именно из этих краев, именно из Олешек, из той Олешковской сечи. И леса которого под вашим патронатом. Чому сьогодні у Херсоні зібралося стільки атовців, пояснив Юрій Біляченко, один із учасників мітингу. Головною таким поштовхом, як то кажуть, останньою краплиною, це побиття атовців під Олешківською районною радою адміністрації. Ви знаєте про це було декілька тижнів тому, можливо, там більше місяця. Учасники мітингу так пояснюють свою присутність тут.
Я приехал поддержать побратимов в определенных вопросах. Поэтому здесь 3 или 4 митинга объединили в кучу. Я так понимаю, для того, чтобы сделать какую-то кучу мала, провокацию и все остальное. Мне нравится, как встречают в Херсоне, как радуются, как улыбаются. Мне нравятся девчата, я поэтому сюда и приехал. Пропозицію Андрія Гордієва сісти за стіл переговорів учасники мітингу обмірковували годину. Оксана Стравнова, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія». Після годинного обмірковування атовці і члени громадських організацій погодились на переговори з представниками обласної влади, що вимагали далі у сюжеті. Першими в приміщення зайшли опоненти керівника громадської організації «Кордон» Олександра Цегельника. Хвилин за 40 доєдналися організатори акції без керівника. Люди, які зайшли, не налаштовані на те, щоб щось зараз питати, ламати. Тому ви не можете, не обов'язково зараз бути так, от всіми зібраними, напруженими. Ніхто нічого порушувати закон не буде. Нам просто треба поспілкуватися з губернатором нормально, щоб він почув людей. В залі виникає сутичка. Є сварки, але ви зробите, будь ласка. Ти що, базарка? Який базар? Ну ти базар. Який нормальний? Я говорю, вистачіть. Першими озвучив свої вимоги голова Благодатницької сільської ради Василь Козак. Він хоче, щоб правоохоронні органи покарали причетних до закупівлі неякісного вугілля для школи та до самозахоплення землі, яка призначалася для військовослужбовців. Відкрили кримінальне провадження. 2 роки воно длилось. У 2017 році Я був на прийомі в Мєрікова, казав ці факти. Він сказав, я візьму це під контроль. Начальник поліції мені прислав відповідь, що закрите кримінальне провадження в зв'язку з тим, що ми не можемо виміряти площу захопленої землі. Я сказав, навіть в школі навчають, що ширина на длину. Є картографічні зйомки, ми живемо в 21 столітті. Але кримінальна справа закрита. Проблеми з виділенням і оформленням землі, говорить волонтерка громадської організації «Кордон», є і в Олешківському районі. Поки ми збирали документи, обзванювали ребят, вони збирали документи, в цей момент вже цю землю продали. А я продали? Ну так. 5 років вона стояла, її потім продали. За 2 дні до того, як привезти документи в Держкадастр, землі вже це не оказалось. Брали чи продали на аукціоні? Продали на аукціоні. Я не знаю, яку ви на себе функцію взяли в даному випадку, як координатора їх, чи як волонтера. Я волонтер. Але що стосується відносин, пробивання землі, там, питань, пробіг там, і так далі, у нас є спеціальний центр. Він працює цілодобово, майже це 2 манки наших всіх атошників, вони цим працюють. Повірте, його линкомство десь, геокадастр, містники і все. Я впевнений, що там, як ви кажете, що ці кошти не задоволені, я впевнений, що це не так. 59 чоловік до сих пор ще не отримали землі. Якої? Ну, от ці ОСБ. Я вам ще раз кажу. Я теж не отримав. І я не отримав. Було зарезервовано на 100 чоловік, але далі всього лише 59, ніхто не оформили. Може, вони навіть документи туди не подавали? Дивіться, пан... Може, вони навіть документи? Іншого сину, значить, в іншому дадуть. Це ж процедура. Це питання самих учасників АТО, які не оформляють надалі цю землю. А далі виходить так, вона висить в кадастрі як вільна, тому що вона недооформлена, і її можуть дати інші людей. Яка брешно? І в нас виходить подвійне, потрійне видавання земельних ділянок. Тому, будь ласка, кожен учасник АТО, якщо він хоче займатися землею, хай піде і далі дооформить всі земельні ділянки. Після 2-годинних переговорів у залі засідань сторони хвилин 15 сперечалися у коридорі. Там і вирішили за 6 днів зустрітися знов і запросити представників прокуратури та поліції. Ольга Ляшенко, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». Поліцейські у Херсоні встановили чоловіка, який учора забув гранату F1 на лавці у середмісті Херсона. Інформацію нам підтвердив начальник міського відділу поліції Олександр Говорун. Нами було встановлено, що вказаний громадянин о 6 годині 20 хвилин прийшов з цим пакетом, сів на лавочку, просидів декілька хвилин, після чого пішов з місця, залишивши пакет.
Даний громадянин по гарячих слідах був встановлений. Ним виявився 28-річний мешканець міста Херсона, безробітний, який був затриманий працівниками поліції та пояснив, що це дійсно його граната, яку йому передав його малознайомий. На теперішній час точне встановлення обставин походження, отримання ним цієї гранати встановлено. Обученного. На сегодня это составляет сумма за них 5569 гривен. Это категория «Б». 12 людей отримують права водія. Два місця залишаються вільні. Один військовий обрав для себе спеціальність – газоелектрозварювальник. Человек к нам приходит, сдает документы на получение льгот. То есть мы его регистрируем в едином реестре льготчиков. Он сдает необходимый пакет документов, и мы проводим анкетирование именно вот этих участников АТО. То есть их, что они желают получить, какую профессию. Нуждаются ли они в жилье, в каком-то санаторно-курортном лечении. Это проводится анкетирование. При необходимости производится материально-бытовые, обследование материально-бытовых условий. И мы составляем, то есть, так как в табличном варианте, кто на что претендует. Щоб подивитися, як програма реалізується, ми вирушили на автодром. Автодром, значить, у нас відповідає всім критеріям, які у нас требує головний сервісний центр МВС України. Значить, на цьому автодромі можуть проходити навчання як початкові учні, значить, як на легкових машинах, на грузових. У нас є автобуси, у нас є машини з прицепами. Для зручності ми зробили так, що у нас воїни АТО можуть навчатися в будь-якому районі міста. Це для зручності. Групи поділені на утрішню і вечірню. Учасники програми можуть перервати навчання і продовжити його у зручний для них час. Дехто з тих, хто брав участь в програмі, повертається знову, щоб змінити категорію. Ранок в Таврійському мікрорайоні учасники АТО, а сьогодні учні автошколи прийшли на заняття. На розподілення валу тут кулачки, кожен кулачок нажимає на штекер і відкривається клапан, значить, впускна жидкість заходить і потім закривається. Дмитро – один з учасників програми. Про можливість безкоштовно навчатися дізнався минулого року. Реалізувати плани вдалося зараз. Я попав через льготи, які я ходив і робив собі, виходить, на квартиру. І там запропонували мені, що є така згода, що можна зайнятися на автошколу піти. Ну, звісно, я не думав довго, та й згодився і чекав дзвінка, поки вони подзвонять мені. Ну, минулого року не вийшло того, що я їздив ще раз туди в АТО, і мені передзвонили в цьому році. До цього була теорія, до практики Дмитро приступає вперше. Ліво-право перевіряємо, тобто люфт рычага, ліво-право має бути свободно. Тобто називається нейтральна передача.
непредсказуємі відчуття. Дуже здорово було їздити. Олена Протопопова, Владислав Купрієв, телеканал «Скіфія». Павло Робак, житель села Григорівки Чаплинського району, зібрав колекцію, в якій більше тисячі експонатів різних історичних періодів, починаючи з неоліту і до ХХ століття. Щоб не тільки його сусіди, а й гості села могли вивчати історію за артефактами, які зібрав Павло Робак, громада виділяє 400 тисяч гривень на ремонт приміщення, в якому облаштують комунальний музей Григорівки. В галереї історію, яку господар облаштував на території батьківського подвір'я, навіть вказівник раритетний. Він тут знаходиться з дня заснування, тобто 8 років. Ну, на стіні я зобразив карту Геродота, це учитель історії. Він у 5-му віці до нашої ери путешествував тут по наших краях і набросав таку карту із народами, які тут проживали. Тобто він був в скіфське время тут путешествував. Ну і от примірно я відобразив, де от наше місто, от Григорівка, де ми зараз знаходимося. І от Кримський полуостров, він тоді трохи називався по-другому Кімер. І от, знаєш, на карті всі і моря по тих названнях, що були, Чорний так само, і Азовське, воно Міоцьке раніше називалося. Ну тепер запрошую вас до своєї галереї історії. Павло Робак захопився історією в початковій школі. Іменно мені подобалося про первобитних людей, я собі це уявляв, як це було. І вгорів, якось так читав, поперечитував по кілька разів книжку, щоб представити, як було раніше, які були первобитні люди. Збирати колекцію почав 8 років тому. Заглибився в вивчення. Почав літератури дуже багато читати. І знаю, що в нашому наш край такий багатий на історію, то що ми знаходимося на Кримському перешийку, і тут дуже древня історія. І от я от з глибиною почав це, потім почав на тому сайті також і продається все, міняється, і от потрохи почав і підкупляти експонати. У мене така створилася ідея, а чому б не створити музей, який такий от іменно зв'язаний з нашим краєм, де можна було б не тільки так по книжках, а може, щоб його і потрогати, і от вивчити детальніше. Цінні експонати мені подарувала земля, говорить власник колекції, і знайомі, які знають про моє захоплення. Колись попалася отака кусочок, він не такий кусочок, він був здоровий, кусочок фольги, просто жовта фольга. Ну, я так цьому значення не придав, взяв просто так на пам'ять кусочок, одірвав, остальне просто викинув. А потім оказалося це золото. То попросивачі дуже багато, от прямо під ногами можна знаходити навіть і самі наконечники стріл. Так, якщо будь внимательним, якщо я, наприклад, розбираюсь цьому, я мимо не прийдуся, там буде якийсь лежати кремнєвий наконечник або там якийсь кусочок кам'яного топора, бо я вже знаю. А друга людина просто переступить, піде далі. І ще дуже багато буває, люди копають просто картошку. І щось раз і викопали цікаво. Вже знають, що я цим займаюся. Принесли мені, подарували музей. Дарують багато. Звісно, так. Або мужики сіють на полі пшеницю, теж щось випахали, теж принесли мені. Дуже за це дуже їм вдячний. В колекції, окрім оригіналів, є копії, які Павло купує на інтернет-аукціонах. З однією метою – показати людям. Я розбираюся в копіях. Ну, десь на 80% я можу відлічити там копії. От. Оцей, наприклад, раніше. Стенд. От тут здебільшого це оригінальні? Тут копій нема взагалі, тут все оригінальне. Угу. Так само і по Київській Русі, тут тільки щит копія. А це все і украшення, і зброя, це все оригінальне. Угу. Тут вже далі, от вже по козацькій добі, тут вже от ружо. Ружо – це тот самий пістоль, шабля, тут вже це реконструкція. А ви якимось експертам показували свою колекцію? Ну, заходили, да, експерти. Ну як, не це. Ну просто як подивитися, не так, щоб пообщатися. Ага. Подивити, ну так, в принципі, хвалять колекцію. Що. Багато є, звісно, чого такого рідкісного. Ага. Ну, в основному фрагменти. Цілих речей дуже мало. Павлові пропонували колекцію продати, але чоловік не погодився, пристав лише на пропозицію громади передати експонати комунальному музею. Це моє дітище, що я його вивчав, збирав, і для мене воно дуже дороге. І це я тільки оце одне, що я для громади це пожертвую, і ми перенесемо це в такий музей вже
зареєструємо його, вже дамо статус музею, і там вже можна буде кожну вже експонат, вже треба, можна підписати, датірувати, щоб люди знали, кому воно відносилося, до якого періоду. Коли пішла інформація, що створюється комунальний музей, люди почали зносити дуже багато експонатів, які знаходяться вдома, вони, можливо, просто лежать без потрібності, і включилися в цю роботу, і зараз ми продовжуємо збіри інформації. Також ми зараз розробили там проєктно-кошторисну документацію на ремонти, обладнання цих приміщень. Приблизна цифра – це десь близько 300-400 тисяч. Олена Проценко, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». Цей випуск завершить прогноз синоптиків. Я з вами прощаюсь і побачусь о 20:40. Гарного вам далі вечора. Сьогодні вночі та завтра день по Херсону і області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 17-22, в день 27-32 градусів вище нуля. По Херсону вночі від 17 до 19, в день від 30 до 32 градусів тепла.